Друзі, вітаю вас знову. Так, буду намагатися розмовляти спокійно, щоб не кричати, тому що дуже погано вам. Хоча це мікрофон такий серйозний, Sennheiser, но планшет не дуже любить перепадів голосу, як я розумію. І хочу зробити, якщо це можна так назвати, обзором, про те, що відбувається зараз взагалі. І цей етер, сподіваюсь, побачить досить широке коло глядачів. І почати хочу з того, що розпочинається запекла політична боротьба. Ні для кого не є секретом те, що влада належить олігархам. Вони мають саме великий вплив. Олігархи, звісно, розуміють, що одні і ті ж обличчя українського народу можуть дуже швидко набриднути. Тому в них завжди є запасні гравці. Цих запасних гравців, як правило, вони спонсорують, сподіваючись, що якщо щось буде мінятися, то буде мінятися по їхньому сценарію. І я хочу на прикладі такого джерела, як «Дзеркало тижня», «Зеркало неділі» російською або радянською мовою, навести вам приклад того, як... Ну, коли це читаєш, от я це читаю, і я повторюю, я західна людина. Те, що розмовляю українською мовою, те, що жарти всі я розумію, можу сам розказати, те, що я там можу спитати сигарету або дати сигарету, це не означає, що я повністю такий, до чого ви звикли. Я людина з іншого суспільства. І... коли я це читаю і бачу, я настільки до цього не звик, що мені аж віє оцим подихом холодним 37-го року, розумієте? Ці історичні оці події або часів Хрущовщини чи Брежнєвщини, коли були політичні дисиденти, їх газети ці «Ізвєстія» та «Правда» мочили, там, казали, які вони погані. От мені це так нагадує, я не можу повірити, що це 2018 рік. Я просто не вірю. Мене мізки відмовляються сприймати цю реалію, що це 18-му році і це навіть не Росія. Це навіть не Росія, де знову засоби масової інформації вишукались в рядок, щоб поцілувати величезну або велику сраку великого царя Путіна. Розумієте, це навіть не Росія, це Україна. І люди, які називають себе журналістами в Україні, вони дозволяють собі таку, таку цинічну брехню, що я не можу це просто навіть вам передати те, що я зараз відчуваю. Таку цинічну брехню дозволяли собі тільки телеграфне агентство Радянського Союзу, яке було рупором цієї більшовицької комуністичної пропаганди, і їм треба було брехати на весь світ, брехати власному народу, брехати всім про те, що комуністичний устрій, він є самим кращим, самим люди будуть дуже щасливими, і буде світле майбутнє, і... коли був маленький, я пам'ятаю, що казали, що коли наступить комуніст, то не буде грошей. І таке щастя було, що це ти підеш в магазин і все, що хочеш, набереш, і для цього не треба грошей. Правильно? Тобто, мріями про халяву людей купляли. І от зараз, 21 сторіччя, 18 рік, вже 4 роки йде війна за те, щоб захистити себе від агресії, да, сусідньої країни, в якої тільки і мріють про відродження Радянського Союзу. І 4 роки, як стався Майдан, де люди йшли вмирати. Вони знали, що їх зараз можуть вбити. Вони не розбіглися. Вони могли розбігтися по домівкам, там, в якесь безпечне місце. Ні, вони йшли на цей беркут, вони йшли на цих посіпак режиму.
Їм було легко віддавати своє життя. Знаєте, чому легко їм було віддавати своє життя? Тому що вони вірили в те, що ті, хто залишиться в живих, вони будуть жити краще. І от пройшло 4 роки після цих подій. І люди займають ключові позиції, і люди продовжують впливати на людей брехнею. Замість того, щоб впливати на людей правдою, і це дуже велика, дуже важливий момент. Бо на правді будується справжнє функційне суспільство. На брехні будується лжесуспільство, яке обречені, приречені. Нічого не буде там світлого цього майбутнього, не буде цих магазинів без грошей, нічого цього не буде. Бо це все побудовано на брехні. І ці люди, намагаючись пролізти до так званого корита, бо по-іншому це не називеш, це верх їхніх мрій. Вони не мріють про те, щоб потрапити в підручники історії України. Вони мріють про те, щоб ще більше відкорити, якось зручніше без цього корита влаштуватися. Якщо зачепився пальчиками, то так підтягнутися до нього, да? А потім ще локтями сусідів розштовхати і дуже зручно влаштуватися. Вони навіть не розуміють, що навіть час існування цього корита вже стікає. Бо те, що відбувається з країною, воно все приведе до колапсу. Це історія, це закони життя, природи, всесвіту, як завгодно це називайте. Не можна країну грабувати безкінечно. Наступає момент, коли цей процес закінчується. І закінчується він, як правило, якимсь великим вибухом соціальним, політичним або навіть військовим. Розумієте? Це обов'язково станеться. Я буду читати на мові оригіналу і коментувати, давати свої коментарі. Почнемо з цього, потім ми перейдемо до питань, які перед національно-визвольним рухом у нас стоять на сьогоднішній день. З того, як я це бачу своїм поглядом. Повторюю, маленькі люди обговорюють інших людей. Великі люди обговорюють ідеї. І звичайні люди обговорюють явища та дії. Отже, зеркало ZNUA, це зеркало, вони навіть на українській не вважали перевести, коли вони робили хостинг, і там треба англійськими буквами, то вони не зробили ZTUA, тобто зеркало, або DZUA, що було б дзеркалом тижня, да? Вони зробили зеркало неділі UA. Говорячи, продовжуючи тему про радянську мову. Радянські люди, я повторюю, можуть бути, вони не можуть бути патріотами вільної України, сучасної України. Вони можуть бути лише патріотами УРСР, тобто патріотами свого города або своєї квартири трьохкімнатної на якомусь там поверхці. Оцього вони патріоти, це вони будуть захищати, а більш їх не цікавлять більш серйозне питання. Називається матеріал «Спецслужби РФ дали старт новому антиукраїнському проєкту і Дефіс ІС, тобто інфоспротив. Оце вони взяли в інфоспротиву цього пана Тимчука і у себе опублікували. Для того, хто не знає, головним редактором «Зеркала неділі» цього українського видання є Юлія Мостова. Вона є дружиною пана Анатолія Гриценка, колишнього міністра оборони, людиною, яка збирається йти на президентську посаду. І пана Гриценка, я зробив все, що я міг за всі ці роки, щоб пана Гриценка обходити стороною. В якому сенсі? Я нічого поганого про цього пана не казав. Я не казав, може, багато хорошого. Я висказував свої думки про те, що я думаю, що люди, які вирісли і постійно жили в цій системі, їм дуже важко буде чесними, чистими, сучасними, да? І вже не кажучи, буде будівниками цього чистого, сучасного, чесного суспільства. Але це була теорія. Це була лише мої думки, в яких я міг помилятися. І от зараз іде у нас підтвердження моїх теорій, де пані Юлія, дружина пана Анатолія Гриценка, побачила хазяйським оком, що там конкуренція її чоловіку десь в Празі виникла. І вирішила перепостити ту брехню, ту качку, яку створили
брехуни з Народного фронту, конкретно пан Тимчук, номер 13, який йшов на вибори в Верховну Раду від партії Народний так званий фронт, який насправді є антинародним, я б сказав. Цей Народний фронт зберіг стільки беркутів на своїх посадах, що про якусь Народний фронт, ну, смішно просто казати. Вже не кажучи про лідера Народного фронту, пана Яценюка, який успішно вивів декілька сотень мільйонів доларів в хедж-фандс в Сполучені Штати, і його родичка сидить в борду директорів в Каліфорнії, місто Санта-Барбара, і всі ці інформацію я отримав в офісі сенатора Маккейна від помічників сенатора. Інформація перевірена і 100%. На цьому каналі, любі друзі, ніхто тут не бреше. Тут всім розказують правду, чим він відрізняється від інших. Отже, що вони пишуть? Так називаємо Перший національний український конгрес. А чого так називаємо? Чого ви починаєте як телеграфне агентство Радянського Союзу? Ви не можете сказати, що це був якийсь збір, який називається, себе називає Першим національним українським конгресом? Чого кажеться, так називаємо? Він не так називаємо, він і є Перший національний український конгрес. Служить целям дискредитації України в глазах мирового сообщества, а возглавляєте його організатора лжемайдана в 15-му году. Бачите, який заголовок у нас красивий. А дискредитувати Україну вже більше, ніж вона дискредитована, більше не можна. Україна дискредитована брехнею постійною і корупцією. Постійна корупція, постійна брехня. Нема такої іншої армії в світі, де ці військові начальники продають те, що повинно йти їх власним солдатам. Продають і на цьому наживаються. Такого немає. Нема такої іншої країни в світі, де поліцейські вбивають, масово вбивають своїх власних співгромадян. Коли я з американцями сидів і дивився фільм про Майдан, американці постійно мене штурхали і питали, як вони можуть таке робити до їх власних compatriots. Як вони можуть робити це до їх власних співгромадян. Вони цього не розуміють. В них це, ну, в голові не міщається. У вас це все нормально. У вас можна взяти людину, яка вбивала, знищила російських загарбників, яка виконувала спецоперації на Сході по захисту України. Цю людину можна просто тупо вбити в центрі Києва, при цьому втратити одного з своїх СБУшників, а другого мати пораненим, і оголосити його агентом Кремля, і все нормально. У вас можна на весь світ сказати, що начебто вбили журналіста, і всі починають співчувати, а після цього сказати, та ні, то ми прикалуємося, то у нас така спецоперація. У вас можна сказати, що ми боремося з корупцією, і в той же час цю корупцію покривати. Генеральна прокуратура України, наприклад. Да? У вас може бути президент, який роздає працівникам своєї адміністрації зарплату в конвертиках. Про це я теж дізнався в приміщенні, яке називається Russell State Building, Russell Senate Building в Вашингтоні, де мені люди, які займаються збором інформації по Україні, американські спеціалісти, це сказали. Ось це вся ваша ганьба. І коли ви починаєте розказувати, що хтось там вас намагається дискредитувати, чи хтось робить картинку для Кремля, ви всі картинки для Кремля, які тільки можна було зробити, ви вже всі їх зробили. Ви всі їх зробили. Тому з такої брехні починається. Потім організатор лжемайдана в 15-му году. Що це значить лжемайдан, не лжемайдан? Це була акція протесту. Це не був ніякий Майдан. Якби я почав організовувати Майдан, повірте мені, я б готувався 2-3 роки, я б його організував. Ну, я не збираюся організовувати ніяких Майданів, тому що це не буде називатися Майданом, це буде називатися озброєним захопленням влади, бо воно відбудеться дуже швидко. І якби я планував таку операцію, я насамперед думав про те, щоб поменше загинуло порядних людей, і якщо треба комусь гинути, щоб гинули злочинці і погані люди. Розумієте? Тому це був би не Майдан. Я б ніколи не повів людей беззбройних проти писиголовців зі зброєю. Такого ніколи не було б. Я б спочатку спланував повністю, щоб перевага була на стороні людей, які є протестанти, да? І в тому числі і
озброєна перевага, а тільки тоді можна було б щось робити. Тому, коли ви починаєте розказувати, що я якийсь організатор якогось Майдану, ну, мені просто, якби, шкода вашої розумової здібності. Це була акція протесту однієї людини, до якої приєдналося, ну, 25 людей, постійно там було десь 13. І ви цю маленьку, масюпусіньку акцію, яка 2 тижні там стояла, а потім поставила намети, тому що ніхто, всі ігнорували, ніхто не звертав уваги з можновладців. Робили вигляд, що нічого не відбувається. Ви так обісралися, що ви почали називати це Майданом там, і лже-Майданом, і що там без ЛНР і ДНР це не обійшлося, і всі цю брехню, яку ви повинні думали. І ви думаєте, що це просто так пройде. Я думаю, що це так не пройде. Фотку публікую з громадського, скріншот в кандидати, в лапках, на пост президента України, пнукарі, вони вже називають учасників першого національного українського конгресу пнукарями, ну, постійно намагаються принизити. Так по-радянськи, ну, ну як під копірку, розумієте? Ну, скандально звісного Івана Бубенчика. Тобто Іван Бубенчик вже скандально в нас відомий. Ну, добре. Російські спецслужби воплощають в життя новий антиукраїнський проєкт під названням «Перший національний український конгрес». Ну, робити такі заяви треба спочатку, ну, показати доказову базу якусь, що там приймають участь російські спецслужби. Тому що якщо ви не розумієте, як працює вулкан на Гавайських островах, ну, прямо зараз там прокинувся вулкан, і він, лава ця викидується, да, людей евакуювали. Якщо ви це не розумієте, і ви починаєте пояснювати, що це без Кремля не обійшлося, то це означає, що ви просто дурні. І дурні ви є. Коли ви називаєте речі, які ви не розумієте, що там обов'язково, значить, Москва або російські спецслужби, значить, ви є дурні. А коли ви є дурні, то ви є загроза для державності України. Тому що дурні, вони не будуть розбиратися, де Москва, а де не Москва. Дурні, вони все викрасять в однаковий колір, і потім вони не будуть знати, звідки прийшов капець. Розумієте? Це дурні завжди, ну, доходять до цього. З целью создання негативного образу України на міжнародній арені. Ну, вибачте, ну, який негативний образ, коли у вас, ну, тортури, у вас вбивають людей, у вас монтіровками тітушню возять автобусами цілими. Це ж все бачить. Ви що думаєте, міжнародне суспільство цього не знає чи цього не бачить? Ви взагалі знаєте, скільки агентів Центрального розвідувального управління розвернуто на території України? Не знаєте. То що ви починаєте? Там все-все знають про вас, всю вашу оцю гидоту. Це все всім відомо. Кремль создал очередного гомункула, новий політичний проект, задача которого – создання негативного образу України на міжнародній арені. Господи, я не можу вже цих придурків. І, возможно, подрива нашої країни ізнутрі за счет радикальної составляющей. Ім'я цього проекту – Перший національний український конгрес, ПНУК, говориться в сообщенні. Дивіться, конгрес заклав легальну основу, щоб в юридичній площині всіх цих уродів, які не виконують Конституцію України, повернути назад. Щоб вони зрозуміли, що закон, він однаковий для усіх. А вони користуються тим, що вони приватизували державні органи, насамперед державні органи покарання. Державні органи покарання або силового впливу – це є поліція, це є Нацгвардія, це є прокуратура, да, слідчі органи, військова прокуратура. Вони все це приватизували і зробили так, що пересічним громадянам закон писаний, а їм закон не писаний. Чи сим це дзеркало тижня не погоджується, чи пан, може, Гриценко з цим не погоджується, чи ще хтось з цим не погоджується. Ви погоджуєтесь з цим чи ні? Давайте з цього почнемо. Якщо ви з цим погоджуєтесь, то тоді вам треба погодитися з тим, що ви нічого відносно цього за 4 роки не здатні були зробити. Ви нічого не зробили. Ви абсолютно не здатні щось зробити з цього приводу. Третій раз повторюю, бо, ну, я бачу, що тупість зашкалює і не доходить. Повторюю, хто б ви не були, демократи, радикали, ультраправі, ультраліві, суперцентрові, ще якісь, хто б ви не були, ви за 4 роки нічого з корупційною гідрою в Україні зробити не були спроможні. Ви нічого не змогли зробити. Хтось старався? Так. Ходили на протести? Правильно. Благали, впливали, розкачували цього човна, да? Що ви там ще робили? Смолоскипами попереджали 3 квітня, все, олігархічна влада геть,
Негайно! Пам'ятаєте, да, ну, такі націоналістичні партії, лідери робили такі заяви. І що? І нічого. Тому зібрався Конгрес. Людей не байдуже. Людей, які одне одного навіть не знали до цього Конгресу. Він зібрався і сказав, знаєте що? У нас є, згідно Конституції України, право на прямі дії народовладдя. Ми своє право влади віддали цим державним органам, а вони над нами знущаються, вони посміялися над нами, вони нічого робити не збираються, вони нас б'ють, а ті гладять по головці, хто нас б'є. Розумієте? І тому ми вирішили, що це неправильно. І тому ми вирішили прийняти поправки до цього кримінального кодексу та Кримінального процесуального кодексу України. І тому ми вирішили оголосити там повноваження деякі. І тому ми вирішили, що треба робити альтернативну прокуратуру, альтернативний суд і альтернативні органи покарання. Чому? Тому що Україну губить безкарність. Якийсь урод взяв і домовився з американською адміністрацією про те, що буде незрозумілий Будапештський меморандум, який роззброїв третій ядерний потенціал у світі і залишив країну беззахисну в обмін на ніщо, в обмін на туалетний папір. Да, і гроші, які заплатили американські платники податків цій людині, цьому лідеру української держави, в кишеню. Вони купили маєтки, вони купили собі там нормальні всі кухні, да, там посуд і тащуться з цього. А що та Україна? А що їм до тої України? Хтось їх за це покарав? Панів колишнього комуніста Кравчука і пана колишнього червоного директора Кучму. Хтось покарав? Ні. Що це називається? Як це явище називається? Це явище називається безкарність. Безкарність приводить до чого? Що ще гірше становиться. Потім приходить якийсь пан, як там його, Ющенко, з берегині України, пані Юлію Тимошенко, яка була заміжем за одним з бізнесменів, потім вона взяла все в свої руки, і потім вона підійшла до влади і, користуючись своїми зв'язками з влади, стала мультимільйонером, тому що вона продавала газ, купляючи якби у Росії, продаючи своїй власній країні вже по іншій ціні, і на різниці цін вона зробила свої декілька сотень мільйонів, якщо хтось цього не знає. Доларів, да, не гривень, не купонів, доларів. Ці долари зараз знаходяться на Заході під захистом демократичних суспільств. З відсотків, які накручують ці долари, а це у середньому 14% на рік, пані Юлія живе, при цьому в декларації вона вказує, що вона заробляє, скільки там, не пам'ятаю, 6 тисяч гривень на місяць. Прийшла ця пані, прийшов пан Ющенко, і почали вони завдяки тому, що не дуже розумні люди, намагаючись копіювати західне демократичне суспільство, написали абсолютно безглузду конституцію, основний закон, де вони дали владу як президенту, так і прем'єр-міністру, а такого в жодній країні розвинутий немає. Або президент повинен бути центром влади виконавчої, або прем'єр-міністр. А вони дали обом. І ці пан та пані почали тягнути цю мотузку влади одне на одного, да? І продемонстрували свою селективність, коли почали карати саме своїх політичних опонентів, а інших злочинців не чіпати. І на це теж розвідки, да, і аналітичні центри Заходу теж звернули увагу. І зрозуміло, що ці панове і пані є теж корупційними. Після цього безглуздя та безкарність дійшло до того, що прийшов шапкократ. І шапкократ переміг, тому що всі втомилися від цих перетягувань каната. Шапкократ просто-напросто з 7 таможених пунктів України на західному кордоні, тобто з такими країнами, як Польща, Угорщина, Румунія, хто там ще є, щодобово до нього їхав броневик, в якому було від 800 до 1 200 тисяч доларів Сполучених Штатів. Це була мзда, яку знімали
прикордонники та митники. Це кишак, це готівка їхала до пана Януковича майже щодоби. Це за даними Центрального розвідувального управління. Зрозуміло, да? Це все продовжується безкарність. І потім, коли нарешті збунтувалася, да, товпа знову натовп, да, і нарешті до сцени пробився Парасюк і сказав, що підуть крошити в капусту, і щось пішло не по сценарію, бо сценарій був домовитися, сценарій був, що хтось там досидить до кінця свого строку, і зайдуть вже нові, вони його чіпати не будуть, а він їм допоможе зайти, ну як завжди в них. А тут Парасюк якийсь вискочив, незрозумілий, і щось крикнув, і натовп підтримав, і все пішло якось не так, і тоді Шапкократ зрозумів, що треба тікати, бо він-то знає, скільки він крав, він-то знає, скільки кривди він зробив. Він знав, що його за це повинен він закінчити, як Муаммар Каддафі. І він втік. І прийшли нові, і нові сказали, Беркута більш немає, ми Небесна Сотня, це наші герої, ми будуємо нову Україну, ми, ось нас агресор, зараз не на часі це робити, але ми робимо все, що ми можемо. І ці уроди на війні, на ситуації, на сльозах і горі людському ще гірше, ніж Шапкократ. І оце всю бедлоту зараз, нова бедлота лізе до влади, і вони вже грають в розпасовочку з цією бедлотою. Просто. Цей зв'язок мене задовбав. Я не знаю, що відбувається. Ну, ладно. Продовжимо. Що, там сильно пропадає чи ні? Так, начебто дивляться люди, да? Ну, давайте. Продовжимо. Що вони пишуть далі, ці уроди? Ці, геї в поганому... Поганому змісті цього слова. Що вони пишуть? Реалізатором ідеї русських. Яка ідея русських? Ідея русських взагалі в тому, що ви самі себе засерете, самі себе зжрете, і вони просто зайдуть в Київ. І їх будуть зустрічати пів Києва триколорами. Ось чим це все закінчиться. Те, чим ви займаєтеся. Реалізатором ідеї русских выступил некий гражданин США. Я не некий гражданин США. Я громадянин США, а не некий громадянин. Ви вже задовбали цю радянську мову. Ви писати не можете навіть якось сучасну мову. У вас радянська мова, як тарс якийсь. Щирий українець.